Серед смирикового та букового лісу НПП Сеневир – справжня перлина, дике озеро або озірце. Високогірна водойма лежить на північно-східному схилі гори Гропи. Шлях до нього не близький – не один кілометр лісовою стежкою вгору. Однак ті, хто їх подолав, не розчаровуються. Озеро насправді зачаровує. Ні, так, з дірки я повзнаю. Біля дикого озера зведені дві колиби. Побачити тут можна і відпочивальників, які прямо на березі розбивають табори. Ми тут другий вже раз. Першого разу були десь років 3 тому назад. Нам дуже подобається, тому що, якщо порівнювати з Сеневирським озером, то там вже дуже багато людей, дуже багато туристів. А тут більш така дика природа, і нам дуже подобається, дуже гарно. Милуватися цією водоймою можна з усіх боків, адже навколо озера прокладена стежка, що дозволяє обійти його по периметру. Оскільки місцевість довкола водойми заболочена, на окремих ділянках стежку вкрили дерев'яними дошками. Є тут і два оглядові майданчики. От купатись в озері категорично заборонено. Хоч цим правилом туристи нерідко нехтують. Площа водного дзеркала дикого озера не така вже й велика, от глибина його вражає. Кажуть, місцями вона досягає 28 метрів. У середньому ж глибина водойми 10-15 метрів. Живиться дике озеро підземними та дощовими водами. Ця природна водойма знаходиться на висоті 1000 метрів над рівнем моря, а це на 100 метрів вище, ніж Сеневир. Воно утворилося приблизно 10 тисяч років тому назад. Падіна місцева, чи за рахунок якихось землетрусів, чи що було, якась причина була, що сприяло тому, що появилася впадина така. Захаращено лісовими деревами, все одно озера. На поверхні водойми багато плаваючих рослин, які своїм корінням тримаються за вітрувальні дерева, що лежать на дні озера. Місцями вони вкрили водойму настільки щільно, що здаються берегом. Та насправді, якщо туди ступити, можна провалитись. За рахунок багаторічного опадання листя і шпилю хвойних порід, потім заселення мохів і лишайників, і воно так частково заростає. Причин – то не берегова смуга, воно туди заходити людям не дозволяється. Дике озеро з року в рік все більше привертає увагу туристів. Та поки, на щастя, відпочивальники тут свідомі. Навколо водойми сміття не побачити. Варто сподіватись, що і надалі люди будуть цінувати цей унікальний куточок, де збереглась первозданна природа.